5 або 6 мільйонів українців за кордоном живуть, і це кожен десятий українець. І повірте, що це, мабуть, наймасштабніше соціальне явище в Україні, яке ми знаємо. Навіть з війною таку кількість людей війна не заторкнула, як заторкнуло заробітчанство. Тому для мене ця тема абсолютно важлива. Врешті-решт, фільм не стільки про заробітчан. Фільм про те, що яким би життя не було тяжким і нестерпним, варто жити і варто перемагати. І це фільм, який повинен нам подарувати віру якусь, знаєте, в наше майбутнє. А не фільм, який знову плаче над заробітчанами. Фраза є така: поїхала в Італію одна жінка, а повернулася інша. Я родом сама з Закарпаття, для мене ніколи не було новиною таке слово, як заробітчанство. Я знаю, що це таке. І коли в основу ставиться там матеріальне в сім'ї, коли тебе забирають там одразу там з весілля хлопця і везуть разом з більш дорослими чоловіками, тому що треба вже будувати хату для молодих, і ті хати будують. Коли їх добудують, то інколи вже нема кому жити в тих хатах, і ви прекрасно знаєте, що на Терезах отак відбувається. Це фільм про кохання насправді, про справжнє кохання. Дякую. Скільки було в Італії? 2 роки, трохи більше. Паспорт. Вітаємо в Україні. Дякую. Наступне.